У центральному двобої української молодіжної хокейної ліги турнір для юнаків не старше 2007 року народження одеські морські вовки приймали Дніпро. Обидва колективи підійшли до протистояння зі 100% результатом перемог. Одесити 4 в 4 матчах, дніпряни 6 із 6. У суботній грі підобічним Олега Маюка довелося непросто. Матч відбувся за переваги гостей, але чудова гра воротаря Микити Куташева зберігала рівновагу на табло. А коли і Куташев був безсилий, то за господарів грала штанга. В атаці чемпіони 2020 були не такі активні, як завжди. В результаті основні 45 хвилин матчу, а в чемпіонаті ігри проводяться у форматі 3 періоди по 15 хвилин, закінчилися з дивовижним для хокею рахунком 0-0. Долю гри вирішувала серія булітів. Знову з найкращого боку проявив себе Куташев. Водночас вовки реалізували третій кидок. Зробив це технічно Ренат Алексійчук. 1-0. Дуже важка перемога команди Олега Маюка. Ще складніше для одеситів складалася недільна гра. Після перших двох хвилин гості повели 2-0, але морські вовки швидко повернулися в гру завдяки шайбі Данила Жука. У другому періоді господарі зрівняли рахунок, зробив це Дмитро Зубко. А в заключній 15-й хвилинці одеський клуб дотиснув непоступливий Дніпро. Віталій Ульянов і Єфим Соханевич своєчасно нагадали про себе. 4-2. Морські вовки 2007 залишаються непереможними.